Параграф 18. Губка багатоклітинний організм, що походить від одноклітинних твариноподібних організмів. Серед багатьох різних способів вживання у світі одноклітинних еукаріот одним з головних був захист від поїдання іншими організмами. Щоб не стати здобиччю, потрібно бути більшим від хижака. Одним зі способів збільшення розмірів тіла став перехід до багатоклітинної будови. Багатоклітинність призводить до того, що, врешті-решт, клітини спеціалізуються за функціями і втрачають здатність до існування як окремі організми. За розмноження у багатоклітинних організмів відповідають лише спеціальні клітини, репродуктивні. На них працює решта клітин. Забезпечує поживними речовинами, закріплює на поверхні, збільшує розміри самого організму, захищає від ворогів та зовнішніх несприятливих впливів. Організмом, який одночасно поєднує в собі риси одноклітинних і багатоклітинних організмів, є губка. У чистих річках і струмках можна знайти на каменях або на інших твердих поверхнях нерухомі організми, які виглядають як пористі, сіро коричнюваті або зелені нарости, подушки, трубки чи навіть розгалужені кущики. Якщо обережно перенести такий організм у посудину з водою та додати до неї туші, то стане помітно, що з невеликою верхівкою воронки устя виходить струмінь води. Це найпростіші забудову багатоклітинні тваринні губки. Їхнє тіло зовні обмежене шаром сплощених покривних клітин. Стінки, пронизані численними дрібними отворами. Всередині знаходиться порожнина, яка вистелена шаром жгутикових клітин. Кожна жгутикова клітина схожа на комірцевого жгутиконостя – Саме завдяки руху жгутиків цих клітин вода надходить в порожнину через дрібні бічні отвори. З водою в порожнину тіла губки потрапляють їжа та кисень. Між зовнішнім та внутрішнім шарами знаходиться желеподібна основна речовина. Вона містить схожі на аме, поодинокі, рухливі клітини та продукти їх життєдіяльності, кремнеземові голки, які надають тілу губки пружності. За потреби амебоподібні клітини можуть перетворюватися на клітини інших типів і навпаки. Якщо губку розділити на окремі клітини, наприклад, розтерти та пропустити через сито, то роз'єднані клітини знову сповзуться у цілісний організм. Жгутикові клітини спрямовують до своєї поверхні їжу, бактерії, водорості, дрібні, відмерлі рештки. Їжа захоплюється жгутиковими клітинами шляхом фагоцитозу за допомогою псевдоніжок, а потім відправляється до основної речовини. Там частинки їжі шляхом фагоцитозу поглинають амебоподібні клітини, які остаточно їх перетравлюють і спрямовують до інших частин тіла губки. Не перетравлені. Рештки разом з водою викидаються через. Верхівку воворонку устя. Таким чином губка відфільтровує поживні речовини з води. В основну речовину тіла губок часто потрапляють одноклітинні водорості. Там вони розмножуються і подібно до амебоподібних клітин виділяють частку продуктів фотосинтезу назовні, підгодовуючи клітини хазяїна. Саме такими симбіонтами обумовлено забарвлення губки бодяги. Якщо в ній розвиваються схожі на хлорело зелені водорості, то й губка стає зеленою. Якщо ж симбіонтом стали діатомові водорості, то губка буде коричнюватою. Губки, позбавлені симбіонтів, забарвлені у сірий колір, розмножуються губки статевим шляхом та брунькуванням. Губка є багатоклітинним організмом, який розташовується в перехідній зоні між одноклітинними твариноподібними організмами та тваринами. Дослідження клітин губок під електронним мікроскопом та порівняльний аналіз ДНК свідчить, що губки споріднені з комірцевими жгутиконосцями і мають спільного пращура зі справжніми багатоклітинними тваринами. Порошок висушеної губки, бодяги, який можна придбати в аптеці, застосовується як лікарський засіб для зведення синців. Висушені морські губки, які замість кремнеземових голок містять ніжну сітку волокон з органічної речовини, близької за хімічним складом до шовку, туалетні губки використовували для миття тіла. Від них пішла традиція називати і поролонові засоби для миття губками. Природі губки відіграють роль живих фільтрів, очищуючи воду від твердих органічних решток. Висновки БАГАТО еукаріоти походять від одноклітинних. Перехід від одноклітинних еукаріот до тварин та рослин супроводжувався ускладненням тіла та спеціалізацією клітин та частин тіла за функціями. Прикладом тварин, які є багатоклітинними, але зберігають багато ознак, одноклітинних твариноподібних організмів є губки.